Міграційна криза на кордоні між Польщею та Білоруссю набирає обертів. У спробах тисяч мігрантів з Близького Сходу прорвати східний кордон ЄС, Польща та НАТО звинувачують режим Олександра Лукашенка і Кремль. А Євросоюз готує додаткові санкції проти Білорусі. Українські експерти вважають, що нашій країні варто допомогти Литві та Польщі в складній ситуації та долучитись до санкцій. Як міграційна криза вплине на ситуацію в Україні – далі в сюжеті. Криза на кордоні з Польщею та Білоруссю, спричинена масовою кількістю мігрантів, виникла ще влітку цього року. Але минулого тижня сталося загострення. Євросоюз заявив, що міграційна криза – це помста Олександра Лукашенка за санкції проти його режиму. А лідер Білорусі, намагаючись перекинути проблему на чужі плечі, розповів про постачання зброї для мігрантів з Донбасу. Україна ж у цій ситуації змушена посилювати свою безпеку. Проти нас грає той факт, що кордон з Білоруссю, він тільки нещодавно делімітований, тобто він фактично існує тільки на папері. Тобто немає ефективних технічних засобів зв'язку з українською, ефективних технічних засобів контролю з українського боку, і тому очевидно, що вразливі місця будуть прикриватися, насамперед, за допомогою безпілотників, за допомогою маневрених груп. Представник Українського інституту майбутнього Ілля Куса вважає, що найближчим часом зміни політичної верхівки у Білорусі очікувати не варто. Бо проблема ж не просто в Лукашенкові. Проблема в тому, що, наприклад, не в наших інтересах посилення Росії на білоруському напрямку, але на сьогоднішній день збереження Лукашенка при владі або навіть його відставка, вони всі грають на користь Росії. Тобто навіть без Лукашенка, якщо прийде якийсь інший президент, який буде завідомо слабший за Лукашенка, особливо якщо це буде Світлана Тихановська, росіянам буде навіть легше. Наразі мігрантська криза загострила болюче питання облаштування кордонів нашої держави. І якщо раніше йшлося про оперативне будівництво стіни з Росією, то тепер вже виникла потреба і у зміцненні кордону з Білоруссю. Вікторія Крюкова, Ірина Гойник, телеканал «Правда тут».